У Чернігові урочисто відкрили оновлену алею героїв. 21 вересня чернігівці і гості міста прийшли оцінити сквер з його доріжками, фонтанами та іншими цікавинками, які тут з'явилися після реконструкції. Символічну стрічку перерізав чернігівський міський голова Владислав Трошенко. Близько 300 виконавців, зведений хор творчих колективів чернігівських музичних шкіл, шкіл естетичного виховання у супроводі оркестрів Військово-музичного центру Збройних сил України і музичного коледжу виконали твір на музику Вангеліса «Ворота до раю». Текст був спеціально написаний до Дня міста. Міський голова Владислав Трошенко привітав чернігівців зі святом, згадавши насамперед про ветеранів Другої світової війни і тих, хто боронить Україну сьогодні. Міський голова разом з учасниками свята привітали гостей міста і будівельників, які оновили сквер. Мер закликав чернігівців берегти своє місто, бути дбайливими господарями в ньому. Декілька місяців будівельники, яким я хочу щиро подякувати, проєктанти працювали над створенням цього скверу. Були гострі дискусії, яким він повинен бути, чи він повинен бути сучасним, які предлагали молоді, більш креативні архітектори, чи він все-таки повинен бути класичним, стриманим. Роботи з реконструкції Алеї Героїв розпочалися ще у 2017-му. Основна частина робіт проведена влітку цього року. З'явилися три нових фонтани. Будівельники уклали більше 10 тисяч метрів квадратних клінкерного каменю. Виконали мощення українським орнаментом. На бруківці є позначення напрямків тактильною плиткою. Встановили ліхтарі, які нагадують ті, що на валу. Нові лави. Оновлено квітники і газони з електрополивом. З'явилися додаткові доріжки. І це ще не всі зміни, які очікують алею. Буде збережена геометрія, буде все це збережено, але додасться озеленення. Ми дослідним шляхом подивимося, скільки буде необхідно скамеек. Я думаю, що всі бокові локації, бокові, вони будуть обіграніші, і там, можливо, з'являться певні скульптури. Є різні пропозиції по розаріях там і так далі. Тобто ми, те, що стосується озеленення, це насправді це природня позиція така, що це 2-3 роки. Цей сквер закладали ще у 70-х роках минулого століття. Автор проєкту – чернігівець Віктор Устинов. Ось такої чернігівці пам'ятають Алею Героїв минулих років. В усі часи Алея Героїв – улюблене місце відпочинку і прогулянок чернігівських родин. Тут проводяться різні міські заходи – виставки, ярмарки, урочистості і концерти. На основній алеї також зручно вмостилися художники і музиканти. Людям сподобалися зміни на Алеї Героїв. Очень-очень. Орнамент український побачили, дуже гарний, фонтани. Дуже красива алея, цвіти, клумби, дуже хорошо. Мені ще подобається те, що тут ночі дуже все світиться красиво. Мені сподобалась їхня нова розсада та поміняли брусчатку, фонтани. Дуже гарне місто стало. Якщо порівнювати ще років 15 тому,
то зараз дуже гарно. Закоханий в це місто, я тут хочу жити, ви знаєте, тому що те, що робиться зараз цим містом, ну воно і було прекрасне, а зараз просто дивовижне. Гімном України та Чернігова відкрили урочисте зібрання з нагоди Дня міста у Великій залі Чернігівської міської ради. Тут гості з інших міст України та зарубіжжя, представники активу та громади Чернігова. Владислава Трошенко розпочинає захід. Його промова – це екскурс в історію, сьогодення та майбутнє рідного Чернігова. Мер бачить у міста великі перспективи і ставить перед собою та своєю командою високі планки. Тільки ми самі здатні зробити щастя в своїй країні. І я вас закликаю навколо цього об'єднатися і зробити країну, починаючи з Чернігова. І зробити Чернігів кращим містом серед міст України рівного потенціалу. Цю планку я пропоную досягти до 20-го року, щоб це була стала думка всіх українців. І щоб це не було якимось внутрішнім нашим переконанням, а щоб це було зрозуміло жителям Луцька, Рівного, Полтави, Хмельницького, Тернопіля, Кропивницького, Черкас. Досягнувши цю планку, я пропоную піти далі і тягнутися до кращих. І намагатися стати рівними серед кращих. Далі офіційні привітання. Послання від президента України Петра Порошенка зачитує виконуюча обов'язки голови обласної адміністрації Юлія Свириденко. Від душі бажаю Чернігову розвиту і процвітання, а його жителям і гостям втілення у життя найзаповітніших мрій та найамбітніших задумів – миру, добробуту, впевненості у щасливому майбутньому України. Президент України Петро Олексійович Порошенко. Чернігівців зі святом привітав ще один президент – Леонід Кучма. Його лист теж озвучують і далі дають слово почесним гостям, з якими наше місто поєднує давня співпраця та велика дружба. Я іскренне рад поздравити всіх вас з Днем Чернігова, від себе і, звісно, від жителів вашого міста побратима Гомеля. У нас з Черніговом товарооборот, внешній торговий товарооборот составляє порядка 100 мільйонів доларів в год. І очень радует, что он имеет тенденцию к росту. Когда я приехал сегодня в ваш город, мне было приятно видеть новые остановки, мне было приятно видеть убранные улицы, мне было приятно смотреть на тех людей, которые трудятся и высаживают цветы, подстриженные деревья, подстриженные кусты. Масса моментов, на которые ты обращаешь внимание, не замечая этого. Мне приятно, что у вас уютный, красивый, хороший, ухоженный город. И мне приятно, что вы все в этом городе дружно живете. И хотелось бы пожелать вам в этот день, в первую очередь, мира. Мира, потому что это, наверное, то ценное и самое важное, что необходимо беречь, хранить и дорожить. От всех жителей города Тарновжига пожелания мирного неба, исполнения всех жизненных планов и всех благ от господина Бога. З трибуни звучало чимало приємних слів на адресу міського голови та компліментів місту, яке в свій 1111 рік з дня першої літописної згадки виглядає по-європейському. Зичали миру, добра, розквіту та стільки грошей у бюджеті, аби міська влада не придумала, куди їх витрачати. Прекрасою Чернігова, перлиною Чернігова є не тільки наші храми, наші інші пам'ятки архітектури, сквери, наші вулиці, а і перлиною, спортивною перлиною сьогодні є наші видатні спортсмени. Міський голова та глядачі, що зібрались на Красній площі, привітали наш футбольний клуб «Десна» і побажали успіху на футбольних полях країни. Попереду у «Десни» матч з «Динамо» на столичному стадіоні. Підтримка чернігівців і свято міста надихне гравців на гарну гру із прославленою командою. Дуже приємно на кожному матчі бачити переповнені трибуни. Дуже приємно грати при такій підтримці. Не вдається завжди радувати вас перемогами, але ми
дуже будемо старатися. Всіх вітаю з Днем міста. Слава Чернігову! Після привітань на головній святковій сцені розпочався дводенний музичний марафон. Його відкрив виступ Академічного симфонічного оркестру «Філармонія». Популярну програму «Музика-кіно» оркестр уперше виконав «Просто небо». Знайомі кінохіти супроводжувались зворушливими кадрами з фільмів. Дуже чудово, дуже the best. Ну і приємно, і свої виступають, тим більше приємно. Оркестр – це просто, ну ні при слов. Це так красиво, це верх всього, що тільки можна. З праздником вас! Враження чудові, хоч і далека відстань від слухачів. Річ у тім, що музика така дуже популярна, важка для виконання, але дуже популярна, тому що це найвідоміші фільми. Ми зробили і відеоряд до цих фільмів. Ми чекаємо на виступ Чернігів Бенд. В нас там грає мене особисто чоловік, а мами син. Тому ми найбільше чекаємо виступу Чернігів Бенд. Дуже гарні враження, нам дуже подобається сьогоднішній концерт. Концертна програма першого вечора була різножанрова. Саундтреки у симфонічному звучанні змінили ретро-хіти, інструментальні композиції та сучасні пісні. Таку програму подарував глядачам муніципальний оркестр Чернігів Бенд. За лаштунками в цей час до свого виходу на сцену готувався спеціальний гість програми «Гудаки Віллидж Бенд». Музики привезли до нас широкий спектр народної місцевої музики, яку можна почути на весіллі у закарпатських селах. У вас такі інструменти поки що запаковані, але що буде така цікавинка з інструментів, які ще не бачили на Чернігівщині? Є такий інструмент. Називається гордон. Струнний, тільки паличкою бит. Чернівський бісквіт при кожній зустрічі з шанувальниками джазу намагається чимось їх здивувати. Ось і до Дня міста музиканти підготували спеціальну програму. Ви ж розумієте, джаз – таке мистецтво, ну, досить камерне воно зазвичай, але сьогодні така широка аудиторія, велика сцена, тому ми так підібрали такі теми, ну, масштабні, як скажемо так. Так, більш такі потужні, якісь такі цікаві, ми намагаємося, качові, як то кажуть. Думаємо так, завести трошки цю компанію, таку широку сьогодні, незвичайно для нас. А саме цікаве, що у нас з нами діджей буде грати, от це? Це нам, скажемо так, ну, не особо-то і в новинку, але, тим не менше, це цікавий опит. Часом кількість глядачів навколо сцени зменшилась. Здавалось, що наші гості із далекого села Ніжнє Селище, які підкорили Європу, не отримують належної підтримки. Але коли гудаки заграли та заспівали, люди почали сходитись, і музичне свято продовжилось. Ми не перший раз в Чернігові, у нас тут є друзі, нам тут приємно, ми любимо цей город. 22 вересня на Красній площі продовжиться багатогодинна святкова програма. Чекаємо на виступ зіркових гостей міста Дана Балана та Вєрки Сердючки.
Виступи вихованців Чернігівської музичної школи номер 2 імені Богословського, алея майстрів, різноманітна торгівля і навіть майстер-класи. І все це у сквері імені Богдана Хмельницького. В якості подарунку для містян і гостей міста, яких сьогодні дуже багато на це свято приїхало з усієї України і навіть за кордону. Наш концерт учнів, вихованців нашої школи і викладачів. Гра на музичних інструментах, вокальні номери – усього 40 виступів перед публікою на відкритій імпровізованій сцені. Протягом 3 годин розважали чернігівців і гостей міста юні музиканти своїм концертом. Поряд – фонтани і безліч усього цікавого. Містяни радіють. Дуже красиво, дуже приємно подивитися, послухати. І як наш город вже перетворився, вже маленька Європа. Дітки виступають, це добре, що розвивається дитяча творчість. Виїзна торгівля в центрі міста зібрала підприємців з різних районів Чернігівщини і навіть міст України. Вони радували бажаючих придбати якісну продукцію, а що головне – свою українську. Вам приємно радувати сьогодні якраз День міста чернігівців? Так, вдячні слова – це найкраща нагорода. Гарне місто, гарний парк у вас. І все така реконструкція йде міста, що дуже приємно. Вже ми не раз приїжджаємо сюди, і люди дякують нам, що гарна продукція в нас. Все для свята, для діточок, що так можна купити, для взрослих і вишиваночки там. Зацікавило і містечко майстрів. Як завжди, багата палітра гончарних виробів, усіляких прикрас, художньої творчості і навіть майстер-класи для дітей. Таким насиченим на події був другий день міста. Третій всеукраїнський фестиваль військових духових оркестрів традиційно розпочався з параду. Цього року хода військових музикантів пройшла від Красної площі до підніжжя Катерининського храму. Учасників параду вітали сотні глядачів. Для мене військовий парад, військова участь військових оркестрів в цьому святі, ну це для мене особливо, тому що я сам 26 років прослужив, знаю, що це таке, і для кого свято, і як створюється це свято. Мені, як ветерану військової музики, дуже приємно. Я вже старій, а сюди приходжу, я молодію. Цього року на День міста рішення відсвяткувати фестиваль, третій фестиваль всеукраїнських військових духових оркестрів в понизі Катерининської церкви. Це було, на мій погляд, досить таке, знаєте, авантюрне рішення, але кількість людей і можливість тепер побачити всю ту красу, яку представили військові музиканти з усієї України, ми маємо. І я вважаю, це перше велике досягнення і та інновація, яка була потенційно в оркестрі, а тепер всі мешканці і гості міста її відчули. Учасників фестивалю та гостей свята привітав міський голова Владислав Атрошенко. Відкрив програму зведений оркестр, яким диригував Володимир Дашковський. Цього року у фестивалі беруть участь 6 військових оркестрів з Києва, Вінниці, Одеси та Чернігова. Дуже приємно те, що ми сьогодні на вашому святі, на дні міста Чернігова. Це дійсно свято, ви бачите, і ми всі бачимо, скільки людей зараз зібралося. Я думаю, що це і радість, це і таке підвищення нашої гідності української, і взагалі це свято. Цього року все чудово, і погода сприяє нам, і, як ми бачимо, дуже класні колективи, справді класні колективи, тобто не соромно не за одним з військових колективів, все на дуже високому рівні відбувається, і цікаві програми привезли. Провідні військові оркестри країни виконували різноманітний репертуар, світові хіти, пісні патріотичної тематики, одесити співали про Одесу, також прозвучали народні пісні, твори сучасних українських композиторів. Майстерність музикантів була належно поцінована глядачами. Замечательне впечатлення. Я так благодарна меру, спасибо Владиславу Анатолійовичу, що зробили нам такий праздник, такий красивий город. Так повезло з погодою нам сьогодні. Аж не віриться, що ми в своєму городі, в Чернігові, а не где-нибудь там в столиці в какой-то. Замечательный праздник. Всех с праздником. Повну
повноцінну насолоду від святкування Дня міста чернігівці відчули ще й суботнього вечора. В центрі міста на Красній площі відбувся святковий концерт. Чернігівці чекали на зірок. Це відомий у всьому світі молдовський артист, автор пісень, продюсер Дан Балан та вражаючий український актор, співак Андрій Данилко в образі Вєрки Сердючки. Та до приїзду хедлайнерів для всіх співала артистка Рулада, яка приїхала сюди оцінювати талановиту молодь у фестивалі «Чернігів The Best». Сьогодні Чернігів просто розквітає. І цей конкурс є тому підтвердження, так. Дійсно, Чернігів The Best. Не тільки в цьому конкурсі, а й в всьому. В атмосфері навіть я це відчуваю. Щодо конкурсу, я вражена дітками. У мене таке, знаєте, зауваження, що я в шоці від того, що всі вони посміхались. Я не знаю, що на них вплинуло, але не було такого, що викладачі там десь машуть руками і щось там нагадують. Викладачі сиділи на стільчиках спокійно. Вони були спокійні за своїх дітей. Слухайте, таке покоління в Чернігові піднімається. Ми відмітили найталановитіших, а я для себе відмітила дівчинку, яку від себе нагороджу. Це Марія. Я в шоці від її голосу. Їй 11 років. Вона мені так просто нагадує мене. А взагалі свого часу Чернігів для Рулади зіграв важливу роль у житті. Я обожнюю це місто, тому що це місто мого кохання. Тобто я бажаю вам зустріти своє кохання справжнє на все життя. Я бажаю вам сили прожити цей і завтрашній, і надалі дні від Бога. Бажаю вам здоров'я. І, будь ласка, реалізуйте свій талант. Я впевнена, що він у вас є. У вас є дар, який ви повинні в собі віднайти і реалізувати. Я співаю про це в своєму альбомі «Маленькі люди». Ми маленькі, але в нас є щось велике. Тому я вас вітаю і бажаю тільки щастя. Таке враження, що на площу зійшлися всі жителі 300-тисячного міста. Публіка з нетерпінням очікувала на вихід улюбленця мільйонів Дана Балана. Довелося трошки почекати. Нарешті авто співака з'явилося на горизонті. Та йому знадобився час, аби розпіватися, оскільки він завжди, за будь-яких умов, працює наживо. Перевіривши звук, голос у мікрофоні під шквал оплесків, артист з'явився на сцені. Як діла, Чернігів? Устроим сегодня праздник настоящий, ребят. Я и вы настоящий праздник. Устроим или нет? С днем рождения. С днем рождения, Чернигова. Спасибо за приглашение. Это честь для меня. Спасибо за эти приятные эмоции. Давайте танцевать. Треба сказати, що зараз артист проживає в Нью-Йорку, навіть додому в Кишині навідується зрідка, адже потрібно дуже багато працювати, аби залишатися на вершині слави. В Україні він також не часто буває, та взимку цього року нашим мешканцям пощастило. В рамках всеукраїнського туру Дан виступав на сцені Муздрамтеатру. І тоді, під час нашого з ним спілкування, пообіцяв повернутися сюди знову. Ми скоро повернемося. Ждіть нас. Очень скоро, 100% ще вернемося. Не забудете про нас? Да ви що. Слово свого дотримав і залюбки відгукнувся на запрошення міського голови Владислава Трошенка. Чим догодив чернігівцям, які обожнюють танцювальну драйвову музику. Так під час годинного виступу молодь танцювала під сценою разом з Баланом. Співак виконував хіти, які підривають абсолютно всі танцполи. Не забув артист згадати композиції з періоду гурту «Озон», який був створений у 99-му році та в 2005-му завершив своє існування. Адже Дану хотілося рухатися далі. Музика дуже жива і дуже громка. Це найголовніше. І найголовніше, що виступив дуже, так сказати, з душою. Тобто,
со своими эмоциями, танцами, со своими вот этой энергетикой, со своей. Это было очень круто. Там баланс супер, вам сподобалось? Очень понравилось. Настрибавшись та наспівавшись, ведучі чернігівці не втрачали енергії, адже на них чекав ще один сюрприз. Андрій Данилко вже прибув до Чернігова та швидко сховався від зайвих очей у вагончику, який стояв під сценою. Адже Андрію потрібно було загримуватися та перевцілитися у Вірку. Та його бек-вокалісти вже майже були напоготові. І ми встигли поспілкуватися з Оленою Романовською. Вона запевнила, що завершення вечора буде феєричним. Сьогодні будуть, я думаю, пісні, які вже люди знають, співають з нами. Їм буде так веселіше, знаєте, вони зможуть з нами і поспівати, і потанцювати. Тому ми будемо співати вже знайомі і улюблені пісні «Вірки сердючки». Так, ніхто не змерзне. Та ви що? Ні! Під нас ніхто ніколи не замерзає, ви що? Під нас тільки зігріваються всі. Перед виходом Данилка мер міста Владислава Трошенко вийшов на сцену та особисто привітав мешканців і гостей Чернігова зі святом. Добрий вечір. Я желаю вам прекрасного настроєння. Я вас іскренне, як чернігівців, поздравляю з Днем міста. У мене, як у мера міста, дуже простая задача. Я хочу вместе с вами, с каждым из вас, с вашей помощью, сделать Чернигов лучшим городом Украины среди равных по потенциалу городов. Ребята, я от всего сердца, хочу попросить каждого из вас мне в этом помочь. Как это сделать? Первое. Поверить, что это возможно. Второе. Я призываю прежде всего бизнес. И надеюсь, что он меня услышит. Любой, от малого до великого. Начать более ответственно относиться к уплате налогов. Никакая налоговая инспекция и полиция здесь не помощник. Здесь это просто нужно потихоньку к этому приходить в голове. И третье. Ребята, каждого из вас я прошу беречь то, что делается в городе, потому что это делается для всех вас. С Днем города, счастья, здоровья, люблю вас. Перші акорди, які почули далі, відразу настроїли на появу Вірки Сердючки. Город на планете Чернигов! Ребята, пусть все проходит мимо, кроме интима. Вызываем пожарку, мы начинаем зажигать. Шестянка, а ну-ка! Чернігівці танцювали від душі та, звісно ж, сміялися, що було сил. Адже бути серйозними, коли на сцені Вірка, просто нереально. Друзі, коли я желаю, все завжди збувається. Все у нас в будь-якому випадку буде хорошо. Я п'ю за вас. Все буде. Амінь. Пацаны, Антоша!
подобається. Така атмосфера гарна. Виступлення дуже хороші, і артисти теж. Так що отримуємо позитив. Справжня атмосфера свято, і ми вдячні насправді меру, тому що він зміг нам це організувати, і він відчув своїх містян.